Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. От поприбирав у крилиці з малечею. Підстелив така, що в мене є крупненька тирса. От вони вже її смокчуть. Дивлюся, вже прям засмоктали, бідно. Ховається від них. Ти, красунчик, ти будеш зіркою каналу, да? Такий чаренький. Я вже сьогодні зранку коксидіостатик їм ставив. Солі кокс я використовую. От. П'ючся я прибирав, водичку прибрав. І на диво кролиця цю воду не перевернула. Молодець. Так, дам вам травички. Знаєте, знаєте, йдіть. Отакі. Йдіть. Трішки полякалися, бо я їх доставав в ту верхню клітку, поки тут вичищав. Дуже мені подобаються ці дві клітки, що всередині в гаражі, як на мене, просто ідеальні. От, але єдиний мінус, що вони всередині приміщення, і тут жарко. Он, дивіться, як малий ще й тирсу їсть. Так. Грязи зубки свої точи. А ці от дивіться, як усі травичку їдять. А ну води носи малі. Ух, ви ж такі. Ух, а ну от я тобі кінчик кукурудзини приніс. Свіжою будеш чи не дуже? Ага, муха вибира кульбабку. А ти що вибираєш? Мух номер 3. Ось вони носи гризуть. Хвиш. Ну їжте. Друзі, ми знову приїхали по рязку. Сьогодні вже не так спекотно, але Ляля все рівно купається. Так, виходь і мене не обризкай. Отак от. Два відра вже набрав, зараз будемо їхати додому. Рязки багато-багато. Друзі, от їдемо з Лялькою назад, з річки. І по дорозі у нас тут є таке соняшникове поле. Я не стримався і зупинився, щоб трішки вам зазняти. Подивіться, яка краса. Дивіться. Аромат просто не передати словами. Дивіться, як гарно. Хмари також такі красиві. Друзі, пасемося ввечері, от як завжди. Качки, дорослі кури. Сьогодні бандитки знесли всього одне яйце і знесла його стара курка. Ота от що я називаю її Лисенька. Що ви? Просите рязки? Зараз дам. Був, до речі, сьогодні на базі. По зерно їздив. Тут, яка недалеко від мене, з'явилася пшениця і ячмінь вже цього року врожаю, трішки ціни піднялися, ну, але нічого не зробиш. Значить, по цінам, нагадаю, в нашому регіоні в роздріб зерно продають на 10-літрове відро. Я не знаю, чому так сталося, що 10-літровим відром, але отак от. На базарі продають так і на базах різних. Звичайно, якщо ви берете там тонну чи дві, то не відром вона міряється. Отже, що по цінах? Пшениця 60 гривень відро, кукурудза, ячмінь і овес голонасінний по 50, овес той, що в шкаралупці, 40 і макуха 70. Макуха аж на 20 гривень подорожчала. Ну, такі у нас ціни. Продавець той, що там був, каже, що ще будуть ціни підніматися. Ну, це і так зрозуміло.
Ну, нічого, в мене кукурудза, я думаю, залишиться. Ще минулорічна. Я перечищу її, вона в мене ще в качанах, пересушу і думаю, якщо все буде добре, на той рік трішки буде кукурудзи. А от овес, ячмінь, пшеничку потрішку підкуповую. І для кроликів, і для курей. Думаю, що все буде добре. Зараз я вам рязки принесу ще. Я і в мішанку їм рязку підмішую, але от вони люблять прям, щоб була чисто рязка. Нате, нате. Ви, кури, лізете, якби ви їли, так як ви лізете. Голодні. Отак. Їжте. А що ви заглядаєте, курки? Так, розкажи, що ти нічого не їси. Вже потрібно знов скорити та зерно вигрібати. Не знаю, що з ними таке. А? Курка. О, яка чорна от. Селезні вже б'ються. Ці крякаючі. Ну так, не сильно, а вже видно, що починають конкурувати. Качки зьоб не закриваються цієї. Ну, це допоки мої нерви витримають. Гуляйте, чому ви тут крутитесь? Який красунчик цей рябий. Дивіться, який окрас. Навряд чи це мускусний, ну, але дуже хотілося б. Так, ти сьогодні знеслася, ти знеслася, молодець. Гуляйте. Думаю, куди поділась моя курка, хвора от вона. Я брав її в руки, там просто скелет і пір'я. Не буде з нею діла. Ну, я з нею робити нічого не буду, нехай гуляє. Так, варю картоплю. Нічого нового. Картопля вже стара така, як скло, як то кажуть. Ну, потрібно її доварити. Ось подивіться, яка. Це вже я варю ту, що ми їли. От ми вже. Ми вже, до речі, ранні сорти картоплі почали вибирати. Все сохне, печеться, тому ми вже їмо молоду картоплю. Ну, не молоду, а цього року. А ту, що залишилася, буду варити птиці. Її небагато, ну, потрібно її поварити. Шкода викидати. От, погодував вже і кроликів. А ти що, Сіроман? От, прикрутив таку йому шкарабанку для зерна. Ну, можливо, на трішки й вистачить. Чому ти не хочеш? Та рябчик, як гарно їсть травичка. Півні вже от заглядають. Хочуть, щоб я їх пускав назад. Зараз. Спека спала і кролики оживилися. Та рябчику? Водичка є в тебе. Ти чому не їси? На. Що ви? Хочете йти? Заходьте. Заходьте. Бачите, друзі, які чемні у мене півні? Самі знають, куди йти. Все. На добраніч. І малечку покажу. Отакі вже вони. Отакі вже вони кролі. Травичку їдять, водичку п'ють. Ось дивіться, який. Діловий. А ти чого прибіг? Ага, молочка хочеться, каже. Отакі. Он дивиться, як
Молочка хочеться, а муха не дає. От так. Така банда мала. Ось таке, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. До нових зустрічей!